є проблеми в нинішній поліції. На жаль, правоохоронні органи, ні прокурор, ні голова поліції не приходить на це засідання. Я думаю, багатьох депутатів є питання до цих і до виконуючого обов'язки. Тому я прошу голову обласної ради апарат включити порядок денний наступної сесії. Питання щодо заслухати прокурора області Попова, заслухати начальника поліції Бека щодо стану злочинності та правопорядку в області. Зокрема, мене цікавить декілька питань, які б хотіло наголосити, щоб вони підготовлені. Це, по-перше, по жури. Це коли в Карлівці 4 місяці тому було побито депутата районної ради, але справу кидають то на Полтаву, то на Карлівку, то на Полтаву, то на Карлівку. Таким чином затягують справу в інтересах певної структури. Санжари побили хлопця з 93-ї бригади. Знову ж таки, хотілося б почути, на якій стадії слідчі дії. Вже два роки, як немає з нами Василя Прибіцького, Микрова, знову ж таки, хотілося б, щоб прокуратура, коли є відео, коли є свідки, але ми ще досі не знаємо Василя Прибіцького Небесної Сотні, але ще досі не маємо відповіді, хто вбив Критицького. І знову ж таки, ті самі Кобиляки, вже майже 10 років справа по тих дівчатах, які яких звинувачуються тоді ще міліціонери на якій стані. То хотілося наголосити. Я думаю, депутатів обласної ради будуть питання.